наші мами, наші дочки, наші дружини. З приходом весни всі чоловіки активізуються, тому що, напевно, дуже добре, що у нас в державі, в нашому суспільстві є таке чудове свято – День 8 березня. І яка б влада не приходила, який би не був окрас цього, але для нас всіх людей, ми знаємо, що це день жінки, день матері, коли всі чоловіки визнають жінку як, напевно, найвищий витвір мистецтва природи. Так? Я як голова громадської організації родин загиблих учасників бойових дій Полтавщини хочу розповісти про наступне, що в листопаді місяці, коли ми з вами тут збиралися, було прийнято рішення про створення нашої громадської організації. Ми створили цю громадську організацію. Ми офіційно зареєстровані і у Полтавській обласній раді нам виділено приміщення, кабінет номер 117, де ви можете звернутися, підійти, обговорити. Є всі ознаки громадської організації, створений бланк громадської організації, з яким ми офіційно звертаємося до представників влади. Такі вже звернень ми зробили декілька, і треба віддати Полтавській обласній владі, меру міста Полтави. Він відгукується на наші прохання і завжди приймає родини загиблих без будь-якої черги. Декілька разів ми підходили, от Наталія Васильівна, Наталія Петрівна, і міський голова, і Валерій Анатолійович Головко приймає, слухає і по можливості надає підтримку. В планах нашої громадської організації це розширення членів кола членів нашої громадської організації. Так як ми заявили, що ми обласна громадська організація, ми плануємо з приходом весни об'їжджати райони Полтавської області. Ми хочемо зайти в кожний двір, де загинув наш земляк в АТО чи в Афганістані, і поговорити, подивитися в очі ці мами. Тут присутні мами, що горе моє, а радість спільна. Дійсно, горе принижує, горе давить, горе забирає будь-яку радість в житті, але життя продовжується. І ми повинні жити, бути сильнішими, бути мудрішими і продовжувати жити. Нам просто по-другому неможливо. Ми живемо, і для того, щоб нам було легше, напевно, ми і збираємося. Тому вітаємо вас, зичимо, перш за все, здоров'я, успіхів, натхнення. Все найкраще. Так, я хочу сказати, що представники Полтавської політичної сили «Рідне місто». От завдяки підтримці Олександра Васильовича Вдовиченка і Оксани Антонівни Деркач ми до неї звернулися, і вони нам допомогли. Давайте дамо слово нашим. Ну, щоб ми від команди «Рідного міста» саме головне хотіли все-таки поздравити вас з праздником, як одно із самих з наступаючого 8 марта. Пожелать вам здоров'я, щастя, любви, і щоб завжди у вас було жінське щастя. І все, що ви хочете, щоб у вас завжди збувалося. Ну, а ми, мужчини, будемо старатися виконувати ваші бажання. В общем, з праздничком вас, здоров'я і успіху вам і вашій сім'ї. За то, що в житті, ну, практично, я вважаю, всьому в житті благодарним і жінкам. Большое спасибо рідному місту, тому що мені, як хазяїну заведення, яке 15 років зустрічає сім'ї погибших, не завжди общественные деятели дают вообще слово. В прошлый раз мне его просто не давали. Ну, все, говорят. Ну, всегда. Просто никогда не дают. Большое спасибо рідному місту, что ребята хоть там представили. Спасибо вам, что вы все-таки это все делаете.
Обещали мне, кстати, говорят, как человеку, который проводил 15 лет, вести, ну, грубо говоря, там, замом назначить в области, новая организация. Ну, по каким-то причинам меня не назначили. Ну, по-моему, я недостоин. По каким-то причинам общественных деятелей. Я извиняюсь, конечно. Я подчеркиваю, 15 лет наша семья, как семья погибшего, проводит мероприятия, встречает семьи погибших в Афганистане. Все, что я смогу, то же самое поможем семьям атошников. Ну, так же само. Ну, насколько сможем мы. Огромное спасибо вам. Я понимаю трагедию, которую все пережили. Вот сейчас вот начинают говорить. Если честно, меня начинает вот как сына погибшего немножко телепать, знаете. Ну, я считаю, сегодня праздник. Я хочу, чтобы вы праздновали. Я хочу, чтобы вы понимали, что надо жить дальше. Я хочу, чтобы, ну, все было в жизни у вас хорошо. Я желаю вам любви. Я желаю мира, ну, в вашем сердце, каждому из вас. Но я очень сильно понимаю то, что произошло, допустим, у вас. Здоровья, любви, всего самого хорошего вам. Ну, от нашего заведения, от всех присутствующих, от всех общественных организаций, ну, от всех людей, ну, вот мы дарим вам песню, скажем так. Паша, поздравь, пожалуйста. Дорогие друзья, всем спасибо огромное. Наш прекрасный коллектив и, конечно же, администрация кафе поздравляет всех прекрасных девушек, всех прекрасных женщин, которые сегодня с нами. С этим прекрасным, чудесным праздником, с днем 8 марта. Дорогие дамы, дорогие женщины, будьте всегда любимы, будьте всегда счастливы. Вы это заслужили. Солдатки. И спасибо большое товарищам мужчинам. А вам спасибо, что пришли сюда. Столы накрыли, нас пригласили. Спасибо вам, любимые друзья, что матерей сегодня не забыли. Дякую. Ну, Жаля Васильевна у нас вышла легче. И дуже вдало. Доброго дня всім присутнім. Я помічник Оксани Антонівни Деркач. Передаю вам від неї її поздоровлення від Олександра Васильовича Удовиченка. Просто сьогодні так само передсвятковий день і в місті приїхав, ви знаєте, презентують нову поліцію в зв'язку зі своїми службовими повноваженнями. Вона повинна там бути присутня, але дуже хотіла і збиралася ще з самого ранку бути тут. Я вас хочу поздоровити з цим святом і щоб у вашому серці завжди горіла іскра любові, пам'яті, і щоб вас, як жінок, ваші рідні, близькі, ми все, що можемо зробити, ми все зробимо, щоб ви завжди відчували себе жінками, вас носили на руках, і ви були щасливими. Заступаючи вам щастям, миру вам і жіночого любові. Дякую. Любимая моя,
Чарівні мами, дружини, я вас дуже вітаю від свого серця. Від щирого серця вітаю вас з 8 травня. Це жіночий день, це жіноче щастя, це жіноча радість. Ніхто вам не принесе квітів, але ж спасибі тим організаціям, які займаються нашою долею. Дуже мало таких. Низький уклін вам, хлопці, низький уклін Мудовиченко, який допоміг. Івану Михайловичу, ми з ним підписали меморандум, бо спільної ми мети. Я являюсь заступником голови громадської організації «Захист України». У нас Надія Курамшина, в інтернеті читайте її статті. І відкрили ми це буквально днями, недавно місяць, комітет Союзу матерів «Захист» по Полтавській області. Всі ті проблеми живих і царства небесних мертвих ми будемо рішати. Ми також і розшуком займаємося, і в наш союз їздив і в Донецьк, зустрічались ми з Захарченком. І бойкотували 38 днів на Банковій адміністрацію президента, ми в травні минулого року дуже просили президента зустрітись. Але, на жаль, я цього не стижусь, я це кажу громко всім мікрофоном, який я тільки бачу, кажу, дайте я скажу, бо я кажу правду, моє серце материнське каже. Я кажу, не ганьба нашому президенту, якби були діти президентів і мажорів, наших дітей шукали. Царство Господнє вашим дітям, яких уже не підняти, ні афганці. У мене брат в Афгані був 3 роки і 1 місяць, і вмер 50 років від інфаркту. То розумію, я дуже всі етапи цієї політичної війни, ненужної війни, ви знаєте, що ні Афган не нужен був, ні оця донбаська трагедія нікому не була нужна, але ж патріоти пішли. Ваших не вернути, ну ми ж своїх шукаємо. Задача нашого союзу, не тільки Іван Михайлович сказав, що я тільки займаюся полоненими і безвісти пропавшими, це не так. Всі проблеми, навіть до нас звертаються ті, хто зараз служить. Там, знаєте, що Широкий Лан у Ніколаївській області було, творилося зимою, діти замерзали. Я дзвонила особисто замміністру, піднімали, ті, що служать. У мене внук зараз учасник АТО. А сина і його товаришів, волонтерів з Полтави, які перші, на 3 дні раніше Савченко взяли в полон, які перші оказували поміч військовим частинам. Ось Юля Калашнікова сидить, на її чоловік Володимир, пробачте, Віктор. Хвилюється Віктор. Он Леночка Матлаш, неї чоловік, то також Володя Матлаш у полоні з моїм сином. Вони втрьох возили. І була Ірина Бойко, може, знаєте, в пресі. Вона 3 місяці просиділа, знаходилася в полоні. Її освободив наш Василь Григорович Ковальчук. Дай Бог йому здоров'я. Істинний патріот. 50 чоловік освободив. Без государства, без влади. А влада не звертала уваги. У нас немає ні родини, ні флага, ні плам'я. Ні племені. Ми не пользуємося ніякими услугами, ніякими льготами, ні за нічого. Ну, ми боремося, і якщо у вас якісь будуть питання, будь ласка, звертайтеся, щоб ви ваші там знайомі, рідні, ми будемо допомагати спільно. Ну, це я вже дуже багато розказую, все ви вже знаєте. А так ви більше знаєте і Наталію Петровну, Наталю Васильівну, Іван Михайловича, знаєте і мене, Лідію Петровну, яке серце відкрите для вас, щоб допомогти людям. Бо я цю боль через своє серце переношу. У мене 20,5 місяців, сина нема вдома, як і оцих бідних дівчат. І в нас ще є полтавський один військовий полонений. Ну, батьки, мати заболіла, не могли прийти. Я вам всім бажаю радості, ваших дітях, ваших внуках, хто ж уже стався. Любіть квіти, любіть людей, любіть рідних. Любіть життя, яке Бог нам дав, які іспитання ми переносимо. Вас хай Господь покрива своєї благості. Мира, любові, здоров'я вам. Свято вже почалося. Ви Іван Михайлович, мій телефон дасть 050-665-96-90. Ми скоро будемо виступати в пресі по телебаченню. Слідкуйте, будете знати. Ми будемо про себе говорити. І що, де не так, кажіть.
Я, наприклад, не боюсь нічого сказати в глаза Порошенку, що якби мій син був не Місюренко, а Порошенко, його б шукали, я сказала в ефірі американцям, у цигана в усьому місці. Я відкрито так сказала. Отак я сказала. Американці передають мою інформацію, мій інтерв'ю. У нас слово, ніхто не чув, що ми матері з усієї України 38 суток простояли на стульчиках. Пилюче, води нам ніхто з адміністрації не виніс, чаю не нагрів, а 15 мая 15-го року пообіщали в секретаріаті, що Порошенко сказав, вийде до нас на протязі дня. Ми перестрівали Геращенко, нічого не пускали, мед блокувалися, дівчата зі мною їздили, знають, як воно там мед. Всіх народних депутатів і Капліна нашого, і все на світі, ну, ми нікому не нужні, нас не чують. Так зібралось тоді на 15 травня до 300 матерів, ми їдемо за свої гроші, в мене 1060 пенсії, і я не минаю ні одного зборища, я їду. І що ж ви думаєте, Порошенко наш поїхав в Польщу дивитись футбол і дивитись, як вирощують свиноматок. А матки, настоящі матки, стоять на Банковій в пилюці, в грязюці. Ви представляєте, який це позор для президента? І я в інтерв'ю казала, я не можу вас назвати уважаємою, тому що я вас не вважаю, і я не вважаю. Із-за того, що мій син, наші патріоти, вони не нужні нікому. І дуже, на жаль, що це дуже радісно, що це громадські організації, партія, рідне місто, деякі партії ще звертають на нас уваги. А так нам на Майдані навіть казали, піаряться. Та не дай Боже нашому піару з вами одну минуту понести у цю ношу, що ми несемо. Так, ви згодні, жіночки? Дай Бог вам мудрості, крепості і хорошого нам президента. Бо якби його були діти, і вже ж понаходили мажорів. Все, вибачте, будь ласка, дуже пече, можна всіх нас поблагодарить. Оксану за те, що допомогли нам от це все організувати. Ну, а лично їй поздравлення з цієї книжечки моєї. Тернопільська область, село Грибочек. Там родилась і воспиталась ти. Затім учоба, и любимая работа в Снегуровке. Но, видно, так судьбе угодно. У нас на Полтавщине поселилась ты. Учитель языка родного и литературы. Затем учеба в академии. Профессию ты выбрала не зря. Магистр государственного управления. Всегда с людьми. На службе им всегда. И пусть Господь благословит тебя за доброту, за понимание, за заботу. Удачи тебе, мужества, Антоновна, и стойкости всегда. Ведь очень важная у вас работа в организации Турбота. Работа для людей, не для себя. Ну, просим Антона Шестана Антоновна сказать. Дякую. Я признаю, що я вже читала, але коли вони прозвучали ці рядки, мені дуже приємно. Пробачте, що збізнилася, але вже стало традицією, що ми зустрічаємось тут. Для всіх, в принципі, сумний привід нашого такого спільних наших зустрічей, але я вважаю, що все одно це позитивно, тому що це об'єднує нас. І от знову перед день 8 березня я скажу, що не я, а чоловіки, які поруч зі мною допомогли в організації цього заходу, я знаю, вони були тут тільки що. Мені приємно знову бути, тому що є щось, що нас об'єднує, я вже про це говорила. Але якщо говорити про свято, то я вважаю, що свята багато не буває. Я була нещодавно на програмі телевізійній, і там дискусія велась. А я відстоювала, що 8 березня повинно бути. Тому що це традиція, тому що це привід привітати маму, тому що це привід зустрітися з подругою, тому що це привід отримати вітання від людини, від якої ти чекаєш цього вітання. А в кожного в нас є така людина. Тому я маю на вас чоловіків. Тому давайте... Звичайно, пам'ятати тих, хто нас
з вами об'єднує, але давайте радіти життю. Давайте знаходити собі сили для того, щоб жити сьогодні, щоб дарувати себе і радість тим, хто від нас чекає цього. Тому що життя не закінчилось, у нас є батьки, у нас є кого є діти, у нас є друзі, рідні, племінники, племінниці. І кожен може частинку себе віддати рідним людям, які чекають від нас добра. Тому, якщо тост, то давайте і вип'ємо за любов і за добро, щоб воно жило в наших серцях. Хочемо привітати вас з Міжнародним женським днем. І від всіх учасників бойових дій також. Побажати вам крепкого здоров'я, благополуччя, мирного неба і щастя. Дякую.